Та куди? Вони ще не пройшли всі квести. А я пройшов. Навіть синій кіт пройшов. От. Це наша група. Вона сама наша. Що ти побачив? Що ти побачив? Побачив дуже гарне місце. Це місто дуже багато на історію. Так. Я вважаю, що ми правильно зробили, що вибрали Переяслав Хмельницький для нашого відвідування. І думаєш, глядачі поставлять за цей лайк, за цей коментар? Ні. Підпишуться на канал? На мій ні, на твій так. Будуть крутити барабани за наш рахунок? Звичайно. За твій? За мій ні. Чому? Тому що я звичайний хлопець, це мені потрібний піар. А ти скажи просто паровоз. Кодове слово паровоз. Паровоз. Крутіть барабани за їх рахунок. joycasino.com. Ідемо далі. Чи йдемо назад? Ні, ми йдемо далі. Назад, пішли. А вже час. Назад. Так, а вони ж йдуть? А чарів? Ні, назад, пішли. Так і що, ну зараз ми зробимо квест, пройдемо цей. Туалет ми вже бачили, шинок ми вже бачили. Та давай пройдемося. Йдемо. Почекаємо десь. От люди вже чекають, от зацініть. Це справжні експерти музейної справи. Прийшли сісти, почекати, пофоткатись. Зробити селфі вже робили? Звичайно. Я перевірю. Так, знов біжать до шинку. А там далі можна купити магнітики. Уявіть, єдиний квест, який варто пройти в цьому місці, це сходити до місцевого стародавнього туалету та накинути купити петлю та купити магнітики. От. В туалеті магнітики? Так, магнітики скрізь. Магнітики наші. Зараз ми спитаємо екскурсовода про види покарань стародавніх місцевих мешканців. Поки що дивіться наступну серію.